я беру. Ні, дай мені. А я. Это моє там. Це мій. Все, не хитається, можемо пеля. Все, маємо двері. Так, мама сказала принести оце і картоплю. Чекай, мені треба картоплю тепер набирати. Картоплі багато не буває. Такі барабулі красиві. Що, біда, такої можна йти. Ой, які паской. Пітя, ти моя Пітя? І сідай на відро, я тебе домою. Осінька така. Ай, не треба мені. Все, іди сідай в відро, я тебе подвожу. На двір немножко. Вушками. Буду стати там ходити в ліс рубати дрова. Ремонтувати, так не можна. Що робиш, мам? Мамі картоплю чисто. Да, по тесті.
Здорово. Мама, а до чого ця штука? Що отако треба? Перемолювати на картопель. Я буду крутити. Я буду мозку. Морква. А де та чистити? Тарілку там чисть. Ти будеш давати мені сюди. Посиди покажу. Мама, а ти знаєш, як можна інгредієнт додати цибулі і перемолоти? Ні. Треба два інгредієнти. Ну, 3 способи. Перший спосіб – взяти морку, натиркувати, взяти барабут. Леся, нав'яжеш? Дякую. Обертайся і підходи. Руки піднімай. Уся, можна збігати. Хоча хлопчик не готують їсти, але зато у нас один готує. Тобі дам тільки туди чищу. Уся. Мені. Молодець. Давним-давно. Як то? Я тобі точніше перескажу. Давним-давно. Це не я. Іди сюди. Я сюди. Вот это я. Вот это. Я скорше за тебе. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Раз, два, три, чотири. Мама! Гей, ви! Нам не до скоро. Мама, а чому Ваня так швидко ходить? Знаєш що? Що? Бо він бабайка. Колектор? Оп. Зараз там скорее буду бити. Угу. Ой, з капелюха злізаю. Все, йде там свою морку. О, фаєр. А, дві пила лізе. Ну, знаєш, що це?
Твою морковку подпалил. Это не... Розайденчик есть. Мама, до чого ця штука? Яка штука? Гайки такі. Ось так от. Дивіться. Достань. Такою молоточку. І забиваю. Мама, я хочу сам. Ну, я хочу. Бери, мама. Ну, я хочу. Мене я. Дай мамі олію. Да. Мама, так. Дякую. А це печене? Хочеш попробувати? Да? Да. Оце? Да. Багато давай. Отак? Да. Дякую. А мама Християночка, дай допомагає. мені фольгу. Та-да-да. Я тримаю рівненько. Чого хребе? Нічого. Беремо. Бідний маленький котик. Котик. Іди, котик. О. Будеш? Не бу. Дивіться, що знайшла. Я зараз заховаю в спальню. А це вік. Ти, наверное, ти я вже йду в спальню. Заховаю, що тато не бачить.
Дівчата, ви не брали мій лайнфон? Точно? Ні. Точно? Ні. Ну дивіться, я найду, що це. Точно? Ні. Ну дивіться. Мама, диви, яка в мене лошадка. Мені треба. У неї зараз на копитках буде України. У мене красивий колір получився. Він получився в мене, знаєш який? Так. У мене оранжевий не виходить. Бабік, у мене лошадка. Тебе бачила, що в мене? Ну, можна посмотрети. Да. Чекай, зараз я свою лошадку тільки дорисую. Мам, диви, який в мене купити. Угу. У мене не вийшло Україна, у мене зелений вийшов. У тебе були сині, та й був жовтий, ти їх поспутувала. Мама, дивись, як в мене вийшло. Але що я намазала трохи. У мене зелений. Що таке? У мене вже давно готове. Якраз закривай. А як ось це кісточку? Але це бабайка. Байка. Да. Це не коник, А це тебе бабайка. Женя що? Курка. Кугут. Ні, кугут. Мама, що далі буде робити? Не знаю. Все, це не жариться.
Я буду накладати. Ти можеш. Ну, Притискай тут. Розривали це все, що складає тут, опускай, пусти. На що ви це рвали? Тримай, складаю. Тримай. Скотч тримай. Це звідси теж чи ні? Ні. Тримай цей листочок. Сідайте, сидіть пора плотненько, так, йдемо коло одного. Зараз тато прийде, ти підемо. Папа! Чекаємо тата. Hej, sa чия робота? А ваша робота. Мама поклала, ja? На цей. Бай. Іди, ходімо. На тобі ще морковочку. Мам, Пеки! Їж, чи ще нічого не їв. Добрий? Капуста добра? Клади в тарілочку. Я на тарілочку збоку. Матвій. Їж. Да.